Коли читаєш 20 пунктів запропонованого мирного плану, то складається враження, що над нашим президентом хтось грубо посміявся. Справді, як і в сумнозвісних мінських домовленостях, у мирному плані нема ніяких вимог до держави-агресора, нема жодного слова про виведення російських військ з території України, про відшкодування Росією завданих війною збитків та про компенсації сім'ям загиблих і поранених. Нічого не сказано також про притягнення до відповідальності воєнних злочинців, для чого навіть був створений Міжнародний кримінальний трибунал. А ось до України мирний план містить цілу низку вимог. Зокрема, обмежується чисельність ЗСУ у 800 тисяч осіб. Україна має офіційно відмовитись від Криму, Донбасу та Приазов'я, а в разі, якщо Україна захоче відновити свою територіальну цілісність, то на неї чекають санкції. Україна підтверджує свій без'ядерний статус, Україна зобов'язується провести вибори, Україна погоджується з тим, що Росія разом із США будуть хазяйнувати на окупованій території, ділити її власність і так далі, і так далі. Одним словом, складається враження, наче Україна зазнала поразки у війні і підписує акт про власну капітуляцію. Найбільші сумніви викликає пункт 5 угоди про військову відповідь НАТО і Європи в разі, якщо Росія вторгнеться в Україну. Адже Росія вже 10 років як вторглась в Україну, але військової відповіді з боку союзників ми так і не побачили. Тим більше, що європейці бояться відповісти Росії навіть на атаки шахедами по своїй території, тому про їхню участь у війні в Україні можна просто забути. Одним словом, мирний план – це суцільна підстава для українського президента. Тому президент завбачливо переклав всю відповідальність на Верховну Раду, яка має схвалити цей документ, або ж ця угода буде винесена на всеукраїнський референдум. Головне, чи має сенс взагалі укладати з Росією якісь угоди, якщо вона протягом кількох останніх років порушила всі угоди, які можна було порушити, включно із статутом ООН, Гельсінськими домовленостями, Женевськими конвенціями, договором між Росією і Україною 1997 року і так далі. Чи знову все пробачимо і знову повіримо російському чесному слову? Запитань більше, ніж відповідей.